Міністерство оборони та повітряні сили Таїланду провели урочисту церемонію прийняття до складу повітряних сил перших двох штурмовиків atx 6 tx Вулверін. Про це повідомила офіційна сторінка 46-го авіаційного крила повітряних сил Таїланду. Два легкі штурмовики, створені на базі навчально-тренувального літака Т6, були доставлені на авіабазу Чахмай, де розміщується 46-те авіаційне крило Королівських повітряних сил Таїланду. Офіційно два літаки з бортовими номерами 41101 та 41102 взяли до складу 411 Єскадрельє. У ролі штурмовиків вони частково замінять чехословацькі літаки Л 39 за. Літаки складали на території Таїланду. Першочергово окремі компоненти були доставлені зі Сполучених Штатів Америки до Таїланду. У середині країни їх виготовляли на базі підприємства Thai Aviation Industries Company обмеженою відповідальністю ТАІ, розташованого в районі Тахлі, провінція Накхонсаван, впродовж двох місяців. Нагадаємо, що в межах підписаного контракту у листопаді 2021 року між Міністерством оборони Таїланду та американською компанією Textron Aviation Defense Повітряні сили країни мають отримати вісім штурмовиків ATX-6TX tx Вулверін. Контракт був підписаний у перший день авіасалону Дубай Ейршоу 2021 у Дубаї, і Таїланд став першим міжнародним замовником легкого штурмовика. Окрім цього, у період з лютого до травня 2024 року вісім пілотів були відправлені до Сполучених Штатів Америки для проходження навчання на курсах інструкторів і льотчиків випробувачів у Textron Aviation Defense у Вічіті, штат Канзас. За первісними планами, королівські повітряні сили Таїланду планували замовити 12 літаків цього типу, але, згідно з інформацією, опублікованою у білій книзі оборони за 2024 рік, закупівля додаткових чотирьох літаків не очікується. Паралельно з цим Таїланд замінив списані реактивні навчально-бойові літаки Л 39 за на нові південнокорейські Т-50ТХ. Поява нових штурмовиків у складі повітряних сил Таїланду свідчить про прагнення країни зміцнювати свою обороноздатність та модернізувати свій авіапарк. Літаки ATX 6 tx Wolverine, завдяки своїм характеристикам, здатні ефективно виконувати завдання підтримки наземних сил, що значно підвищує боєздатність та мобільність військових підрозділів. Крім того, Інтеграція нових авіаційних технологій у повітряні сили Таїланду забезпечує підвищення рівня підготовки пілотів та створює умови для вдосконалення тактичної взаємодії в рамках сучасних вимог ведення бойових дій. Враховуючи геополітичні виклики та зростаючу нестабільність у регіоні, такі кроки з боку Таїланду є логічними та виправданими. Навчання та підготовка пілотів у Сполучених Штатах Америки також підкреслюють важливість міжнародного співробітництва у військовій сфері. Це дає можливість перейняти передовий досвід та практики, що використовуються у провідних повітряних силах світу. Загалом, прийняття до складу повітряних сил Таїланду штурмовиків ATX 6 tx є значущим кроком на шляху до модернізації військової авіації країни та підвищення її обороноздатності. Це демонструє готовність Таїланду інвестувати у свою безпеку та забезпечувати стабільність у регіоні. Дякую за перегляд, ставте лайк. Коментуйте, підписуйтесь на канал, станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!